Повертаємося до наших розмовних студій, підбиваємо підсумки вільнюського саміту. І не тільки. Зараз з нами на зв'язку Кіра Рудик, народна депутатка і голова партії «Голос». Кіро, вітаю. Слава Україні. Героям слава. Так, Кіро, до Вільнюса зразу перейдемо, але перше, розкажіть нам, що сьогодні в Раді було, окрім медичного канабісу, і як голосували за канабіс, власне? Як пережила там одна політична сила з сердечком, бо їм було нехорошо, я бачила. Ну, по-перше, сьогодні ми прийняли законопроект про медичний канабіс в першому читанні. І до останнього моменту було невідомо, чи достатньо є голосів. І, звичайно, це був дуже емоційний момент. Було декілька емоційних виступів народних депутатів, в тому числі представників «Голосу», «Європейської солідарності», «Слуг народу», люди, які переживали біль, які знають про проблеми знеболення в Україні і які зі сльозами на очах просили зробити так, щоб всі ті, хто зараз страждає в Україні, мали ще одну можливість полегшити свій біль. Фракція «Голос» голосувала за 19 голосів з 19 присутніх депутатів. Звичайно, законопроект потрібно допрацьовувати до другого читання. Я думаю, що з цим зараз усі погоджуються. Але та стигма, яка була у питання медичного канабісу, сьогодні ми стали, вона не зникла, але ми сьогодні стали на один крок ближче до того, щоб її не було. Звичайно, в залі були дуже великі емоції від різних політичних сил, але зала сказала своє слово. І ми сподіваємося, що скоро в Україні ліки з медичного канабісу будуть доступними для людей, яким вони необхідні, за медичним рецептом. Але коли потрібно буде знеболити тих, кому надзвичайно погано, людям не потрібно буде порушувати закон. Тому що ми прекрасно розуміємо, що зараз, коли хтось, кого ти дуже сильно любиш, коли йому болить, ти робиш все можливе і неможливе для того, щоб полегшити цей біль. Ми хочемо зробити так, щоб щоб це можна було зробити законно. Тому ці емоції сьогодні, ну, вони просто перейшли через край, і я хочу сподіватися, що у нас буде більше можливостей зробити щось гарне, прогресивне для країни, рухаючись далі. Із цікавого і важливого, що ми ще проголосували, окрім питання медичного канабісу, який, звичайно, заполонив і весь медійний простір, і емоційний простір, з важливого – це гроші на музей, добудову музею Голодомору. Ми прекрасно розуміємо, що зараз витрати мають бути обмежені на все, окрім критичних витрат. Але на даний момент добудова музею Голодомору є також дуже важливою, особливо для того, щоб продовжувати дипломатичну роботу з нашими партнерами щодо того, щоб парламенти країн світу визнавали Голодомор, який відбувся в 32-33 роках, як геноцид українського народу. Ми пам'ятаємо з вами, Катерино, як ми радіємо кожного разу, коли ще одна країна приймає таку постанову і визнає, що те, що відбувалося в Україні, це був не просто голод, це була систематична політика радянської влади по знищенню нашого народу. І для того, щоб ми могли рухатися вперед з чистою совістю, ми маємо розуміти, що ми зробили все зі свого боку для того, щоб весь світ знав правду. І весь світ був на стороні правди. І до того ми працюємо і йдемо. Ми говорили і сьогодні приймали законопроекти, які стосуються також визначення інвалідності та розрахунку виплат по інвалідності. Також були законопроекти щодо декретної відпустки у жінок і можливості вийти на роботу раніше, якщо є бажання та здоров'я у жінки, отримуючи заробітну плату. Ми прийняли важливий законопроект з питань енергетики, який дозволяє нам ще більше класифікуватися і інтегруватися до європейських систем, європейських мереж. Але, звичайно, коли ми будемо дивитися на сьогоднішній день в майбутньому, ми будемо говорити, що це був день, коли Рада прийняла в першому читанні законопроект про медичний канабіс. Ну, що ж, теж непогано. Будемо чекати другого читання. Тепер про Вільнюс вже ж. Ваші враження і ваші підсумки, бо от я сьогодні цілий день збираю, і від ого-гошеньки, яких таких дуже, ну, м'яко кажучи, неоптимістичних думок лунали, до, ну, от перемога майже поруч.
Так, ну звичайно, також сьогодні в Раді точилися дискусії щодо того, що чи Вільнюс це перемога чи поразка. Давайте дивитися на це не емоційно, а дуже прагматично. У нас є дві важливих мети у України, окрім задачі перемогти Росію у війні. Ці мети прописані в нашій Конституції – це стати членом Європейського Союзу і стати членом НАТО. Чи Вільнюський саміт зараз наблизив нас до нашої мети? Я вважаю, що так. Можливо, не так близько наблизив, як нам би хотілося. Можливо, у нас ми могли отримати щось більше, але ми рухаємося в своєму напрямку і ми отримали достатньо того, чим пишатись. Ви знаєте, тут можна процитувати президента Зеленського, що він сказав, результат гарний, а міг би бути ідеальним, якби нас запросили в НАТО. Я думаю, що це достатньо гарний підсумок. Тому що, знову ж, в сухому залишку нам надали додаткову зброю. Так, нам надали безпекові гарантії, що країни Великої Сімки будуть нас підтримувати і боротися за перемогу України у війні. Є. Далі. Рада Україна-НАТО почала працювати, було перше засідання. Є. Я нагадаю, що Рада Україна-НАТО, вона є важлива якраз на операційному рівні. На рівні комітетів, на рівні організаційних питань, на рівні процесів і процедур для того, щоб українська армія рухалася в сторону армії НАТО. Для того, щоб українські представники мали місце за столом прийняття рішень і хоч не мали права голосу, але розуміли, що відбувається. Щоб наші внутрішні процеси в Міністерстві оборони і в Генштабі наближувалися до стандартів НАТО. Це дуже важливо з питань, які стосуються якраз щоденної операційної роботи, результати якої ми будемо показувати вже на наступному саміті. Чи отримали ми ще речі, про які всі казали, що вони не відбудуться. Так, наприклад, запевнення не однієї, не двох країн, а багатьох щодо того, що вони будуть тренувати наших пілотів на F-16. Я думаю, що після цього ні в кого немає вже сумнівів, що рано чи пізно ми отримаємо літаки F-16, винищувачі, які будуть допомагати нам оберігати наше небо, ну і, звичайно, знищувати ворога. Тому найкраща відповідь, яку я знайшла для себе, щоб цього саміту НАТО, це за 16 місяців з повномасштабного вторгнення ми як країна і як люди дуже звикли чути слово «ні» від наших партнерів. І ми знаємо, що значить це слово «ні». Це значить, що нам треба своє робити, рухатися вперед і не дивлячись на це «ні». І тоді ми почуємо «так». І найкращим прикладом оцього, от того, що якщо ти працюєш і йдеш вперед, ти отримаєш бажане, і є якраз те, що будуть тренувати наших пілотів, тому що ще декілька місяців тому, і ми з вами, Катерино, говорили, всі казали, що цього не відбудеться, це взагалі ні, неможливо. Все можливо. Ми працюємо далі, ми йдемо вперед, і я впевнена, що ми отримаємо таку бажане місце в Альянсі. Робимо все зі свого боку для того, щоб це відбулося. А стосовно цієї декларації від країн Великої Сімки, це поки рамкова угода, а чи є у нас уявлення, коли ми почнемо з кожним парламентом на національному рівні укладати ці угоди? І там же ж плюс ще додалося 6 скандинавських країн до цієї рамкової угоди про гарантії безпеки. Ну, робота почалась буквально як тільки всі роз'їхалися з Вільнюсу. На превеликий жаль, кінець літа – це завжди фактично мертвий сезон в усіх політичних структурах в Європі, в Сполучених Штатах. Конгрес не засідає, парламенти йдуть у відпустку на літо. Тому у нас залишилося буквально, можливо, 2-3 тижні для того, щоб розпочати формалізацію цих угод і продовжити їх вже восени. Тобто тут наші очікування мають дуже чітко бути узгоджені з тим, взагалі, як працюють європейські парламенти. І, на жаль, в серпні місяці вони фактично не працюють. Тому я думаю, що десь середина осені – це очікування, коли у нас будуть з'являтися гучні заяви, будуть підписані на рівні національних парламентів ці домовленості, і у нас буде вже розуміння того, що ми зможемо отримати в наступному році. Тому що важливо, що, як ми неодноразово
неодноразово говорили, наступний рік він буде повний політичних нестабільностей, виборів в Сполучених Штатах, Великобританії, в Європейський парламент, в національні парламенти. Наша задача зі свого боку зафіксувати домовленості на папері з підписами з усіма, хто зараз при владі, хто робив нам обіцянки, тому що під час виборів ситуація буде непередбаченою, і після виборів ситуація для нас також буде непередбаченою. Тому все, що нам обіцяли, має бути зафіксовано, щоб в наступний рік ми зайшли з розумінням, що ми зможемо отримати, і могли для себе окреслити якісь майбутні кроки. Я думаю, що наступний рік буде для нас достатньо складний в цих питаннях, тому восени робота має вестися максимально інтенсивно. А також за підсумками учорашнього саміту, і зокрема стосовно цієї угоди з країнами Великої Сімки, Андрій Єрмак, голова Офісу Президента, написав в Телеграмі, що країни Великої Сімки не будуть повертати Росії заблоковані активи до моменту виплат репарацій України. Це була заява групи Семи, а це йдеться про оце заморожені активи, і вони їх не чіпають. Чи все-таки вони вже є якісь там зрушення, і вони розуміють, що ці активи треба передати Україні? Бо репарації це ого-го коли буде, а якби гроші треба вже. Так само, як і в питаннях, де потрібні такі спільні рішення, коли виходить позиція, наприклад, групи Семи або позиція всіх парламентів Європейського Союзу, то вона, звичайно, набагато м'якша, ніж позиція конкретних союзників України. Тому ми і не очікували, що вони скажуть, що конфіскують всі активи на рівні G7, тому що там є Німеччина, тому що там є інші країни, які набагато більш консервативно ставляться до питання конфіскації активів. Особливо, що наші німецькі колеги вважають, що це відкриває ящик Пандори для того, щоб намагатися стягнути щось з Німеччини з питань Другої світової війни. Тому ми працюємо з тими, хто є нашими союзниками і хто готовий рухатися швидко. Зараз я не можу вам поки підтвердити активний прогрес в Великобританії з цього питання, але відбуваються щотижневі зустрічі з приводу того, як зібрати голоси під законопроект, який для нас дуже важливий, щодо конфіскації активів, про який ми вже так довго говорили, і про який пан Ріші Сунак на лондонській конференції з відбудови України сказав, що він готовий його підтримати. Тепер питання, як і в українському парламенті, зібрати з усіх голоси, винести в залу і отримати результат. Поки ця робота ведеться, і зараз я не можу підтвердити, коли саме зможуть винести цей законопроект в зал. Але ми, звичайно, не опускаємо руки, а працюємо дуже активно, тому що гроші нам необхідні, і російські гроші – це подвійно важливо для нас отримати їх для країни. А стосовно перспектив, наостанок запитаю, бо є ще така думка про те, що після саміту у Вільнюсі, так, ми отримали оці заяви про умови, суті яких ніхто не знає, але в нас є час, умовно, до наступного саміту, який буде у Вашингтоні в 2024 році, в розпал президентської кампанії, і, мовляв, це буде той козир, який може дістати Джо Байден, і якби буде така він-він ситуація, коли і Україна, зрозуміло, що нас не візьмуть прямо в той день в НАТО, але скажуть, що заходьте після там Active Fighters чи ще якісь аспекти, але ми почуємо на Вашингтонському саміті ту конкретику, яку дуже очікували почути вчора і позавчора. От ваше ставлення до такого прогнозу. Так, звичайно, такі розмови були, і це дуже виглядає вірогідно з політичної точки зору, що замість того, щоб віддавати пальму першості Вільнюсу і Європі, президент Сполучених Штатів відкладає це рішення для того, щоб допомогти своїй перемозі на виборах у Сполучених Штатах, коли потрібні будуть гучні заяви, потрібні будуть сильні рішення. Звичайно, для того, щоб наблизити таке рішення, нам потрібно буде зробити свою домашню роботу. І про те, як виглядала ця домашня робота, говорили багато на Вільнюському саміті. Це стосувалося не тільки того, що нам потрібно робити більш прозорими оборонні закупівлі, і що нам потрібно тісніше спрацювати з країнами НАТО і швиденько модернізувати процеси, які у нас є. А вони стосувалися багатьох речей, які,
знаєте, так би не подумав, коли тобі про це говорять на саміті НАТО, але вони стосувалися демократії і того, щоб це була не уявна демократія, а справжня. Вони стосувалися антикорупційних реформ. Вони стосувалися судової реформи і того, щоб Україна зробила необхідні кроки для того, щоб виконати ті умови, які нам надавав Європейський Союз. Тому тут зараз для нашої влади є велика задача і ставки надзвичайно високі. Тому що я впевнена, що ті результати, з якими ми можемо прийти на саміт у Вашингтоні, будуть надзвичайно важливими для того, що ми там почуємо. І знову ж, годинник почав тікати. У нас лишилось до наступного саміту рік. І тепер потрібно робити це домашнє завдання. Я дуже сподіваюся, що вся команда, яка була в Вільнюсі, це прекрасно розуміє. І що ми зробимо зі свого боку все необхідне. Тому що це буде дійсно історичний шанс для нас, як для країни, зробити максимальний ривок вперед до наших, для нашої задачі, для нашої мети, яка прописана в Конституції. Європейський Союз і НАТО. Будемо сподіватися. Дякую дуже, Кіра, за цю розмову. Кіра Рудик була з нами, народна депутатка, голова партії «Голос». Говорили і підбивали, власне, підсумки саміту НАТО у Вільнюсі. І трошки Кіра розказала, що от голосування в першому читанні за медичний канабіс було дуже-дуже емоційним. Прям рада бурлила.